Для вас є важливе послання від вищих сил. Що вони вам через ці карти хочуть сказати, передати? Ну, тут більше попередження, да? Будьте акуратними, хтось за вами спостерігає, хтось за вами ходить, шукає до вас підходу. Ну, ця людина робить боляче по картам. Вона без вас не може, але коли приходить у ваше життя, приносить такий роздрайв, да? Тому тут карти показують, що вам треба від цієї людини звільнятися однозначно. Це якийсь мужчина по картам, лицар кубків. Лицар кубків. От вищі сили не хочуть, щоб ви з ним знову вступали в якийсь зв'язок по картам, а щоб рухались далі, щоб рухались вперед, тікали до нового життя, завершали цей етап. І це, знаєте, автоматично по картам якийсь і ваш захист, і ваш спокій, і ваше задоволення, ваша якась тишина. Ось таке попередження.